Напередодні зимових свят Маріуполь починає набувати святкового вигляду. Наразі передноворічні перетворення проводяться в центрі міста. Там монтують головний новорічний атрибут. У нас ёлочка така ж, як і в прошлом году, вона у нас немного більше 14 метрів, на ній більше 60 тисяч веточок різних, вот, ігрушки, все, в принципі, в тому ж форматі. А ось резиденцію Святого Миколая цьогоріч оновили. Проте працюватиме локація не як завжди. Задля безпеки містян запозичили європейський досвід у дотриманні карантинних обмежень. Резиденція в цьому году вона буде така без доступу к Святому Николаю, непосредственно деток. Они смогут наблюдать, как он, его быт, как он читает их письма, готовит им подарки. Но, к сожалению, наверное, даже хорошо мы избежим прямого контакта. Повторили цього року найзатребуванішу локацію маріупольців 2019 року – Ковзанку. Цьогоріч її доповнять новими святковими інсталяціями. Ми повернули наш любимий каток. Він буде розміщатися в театральному сквері на місці фонтана. Буде працювати він до марта місяця. Рядышком будуть такі ж наші любимі. Ми повертаємо часи. Біг Бен, який коли-то стояв на фонтані. Що ще буде? Обновлені шишки будуть. Будут арки, звезды, то есть попробуем. Гномы у нас будут новенькие, такие из елочек, которые украсят тоже проспект Мира. Не забули і про традиційний новорічний ярмарок, додає Марія Сльота. Вже незабаром для містян почнуть працювати фудкорти на проспекті Миру. Ви бачите там 12 домиків, і 2 домика будуть працювати возле катка. А де можна буде спробувати теплу їду, випити теплий чай, кофе. У зв'язку з новорічними святами рух транспорту на проспекті Миру буде перекритий до 18 січня. Яна Савенкова, Олексій Павлюк, Маріупольська служба новин.